Футбол – це найулюбленіша спортивна гра в усьому світі. Славутицькі вболівальники теж не виключення. І як результат – талановиті спортсмени і тренери у нашому місті, які спільними зусиллями досягли високих результатів і перемог. Особливої уваги заслуговують наші дівчатка-футболістки і їхній тренер Володимир Панченко. Футзал – це динамічний вид спорту. Він трішки відрізняється від футболу тим, що кожну хвилину, кожну секунду буквально на площадці діється така, виконується така ситуація, де ти тільки що ти вигравав, і через буквально хвилину ти вже можеш програвати. Вигравав, да, через хвилину можеш програвати. Тому він динамічний від спорту, він більш цікавий. Чому саме дівочий, ну, до нього більше уваги? Тому що, мабуть, він такий екзотичний від спорту, тому що дівчата показують результат не гірший за хлопців, і зачасту це, ну, досить радує. Те, що дівчата в цьому році показали, ну, досить хороші результати, вигравши чемпіонат України, при цьому не один, це величезна їхня заслуга, величезна заслуга всього міста, адже все місто багато зробило для того, щоб був такий результат, починаючи від мера нашого Юрія Кириловича і закінчуючи директором спортивної школи, відділом, головою комітету відділу молоді та спорту, відділу нашого науки, освіти і науки, да, Швець Наталія Петрівна. Тобто все починається з малого, тобто ми починаємо зі шкільних змагань, де дітки набувають якийсь свій досвід, дивляться, придивляються до цього виду спорту і закінчується вже чемпіонатом України. І в цьому році, от ви знаєте, вихованка стала другою на чемпіонаті світу. Тобто є цепочка, яка поєднує від самих найменших до самих дорослих. Формула успіху, я завжди казав, це є діти, батьки і тренер. Якщо і в дитини є величезне бажання, а тренер може це бажання направити в правильне русло, а батьки цьому всьому будуть допомагати, то результат він буде завжди. Плюс, знову ж таки, підтримка місцевої влади, тому що якщо не підтримка місцевої влади, якщо цей вид спорту не буде нікому потрібен, то і результату як такого не буде. Ну і загалом, знову ж таки, висвітлення в СМІ, адже якщо не засоби масової інформації, ну от медіадом, той же Славутич, да, наш, завдяки вам, де про наші досягнення можуть дивитися ті славутичани, які не можуть прийти в спортивний комплекс «Олімпіад» за нас повболівати, або не можуть з нами поїхати, куди ми їдемо, і щоб вони отримали цю всю інформацію, в принципі, телебачення наше працює і досить швидко, ярко це все звучує. Безумовно, досягнення таких результатів та визначних перемог – це також заслуга тренера. Його талант, вміння доносити інформацію, правильно давати нагрузки, будувати заняття під час тренування і вміння надихати команду. Ну, є такий стереотип, да, що це чоловіча гра. Ви теж так думаєте? Ні. Ні? А хто думає інакше? Багато дівчат займаються цим видом і їм подобається. Що цей спорт може дати дівчинці? Фізичну силу, а потім, ну, на фізкультуру в школі, коли ти будеш здавать нормативы и все такое, тебе будет легче, потому что ты будешь физически сильной и все такое. Бег ты будешь быстрее сдавать, ну, все такое. Фигуру, ну, красивую. А какие у вас стосунки? Это конкурентность или это дружба? Как вы дружите? Расскажи, пожалуйста. Мы гуляем вместе, ходим на тренировки иногда, когда кто-то живет в одном квартале, ходим, созваниваемся и ходим вместе на тренировки. В школе это не заважает? Ні. Чи були такі моменти, коли ви пошкодували про те, що ви займаєтеся спортом? Ні, не було такого. От, а чому, як ви думаєте? Бо у нас дуже гарний тренер. Так. І нам подобається цим займатися. Він дуже гарно з нами працює, він мені подобається те, що він гарно з нами обращається. Так. Гарно навчає грати у футбол. І, я так розумію, є результати. Є результати у вас? Ми були на чемпіонаті, я була зі старшими грала, і ми зайняли друге місце. Ми дуже хотіли перше зайняти місце, але у нас не вийшло немножко, тому що ми, мабуть, там розмінку зробили дуже плохо. Це ти так думаєш? А взагалі, от ти кажеш, старші були, не страшно було старшими? Ні, я займаюся ще старшими, і я думаю, що і дівчатки думають, які старші, що я добре займаюся на старший і на младший. А взагалі, от у кого є спортивна мрія? Підніміть руку. Яка в тебе спортивна мрія? Я хочу стати чемпіонкою України. Так. Саме з футзалу?
Угу. Так, а ти? Попасти в збірну України з футзалу. Я хочу стати чемпіонкою України, і щоб я була там знаменита. Хочу стати лучшим вратарем в Україні. Я хочу стати лучшим гроком, ну, то есть как бы лучшим защитником, і хочу стати чемпіонкою міра. Я хочу стати чемпіонкою світу і ще дуже гарно відношусь до всіх наших футзалів. І теж багато граємо, і дуже, ну, це дуже інтересно. Яка в тебе мрія? Є спортивна мрія? Да. Яка? Стати найкращим в Україні захисником. Аби ставати чемпіоном, як ви думаєте, що для цього треба? Що для цього треба? Дуже багато займатися цим видом спорту і хотіти цього. І хоч у списку як команд, так і окремих футболісток багато перемог високого рівня, тренер футбольного клубу «Олімп» комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Славутича Володимир Панченко ставиться до своєї персони дуже скромно. Кожна людина має бути на своєму місці, кожна людина має займатися чим йому подобається. Там, в цьому житті я займаюся, в цьому саме житті я займаюся тим, чим мені подобається, і я завдячую, ну, не знаю, можливо, своїм батькам, своїм, не знаю, даже кому, своїм товаришам за те, що я займаюся саме цим видом спорту, який доставляє мені величезне задоволення, і завдяки цьому, можливо, такий результат. З початком нового навчального року КДЮ США Славутича традиційно розпочинає набір до спортивних секцій. Я хотів би звернутися до громади нашого міста, до шановних батьків, дітей, дівчаток, зокрема, всіх, хто хоче, щоб їхня дитина стала спортивною, змогла себе проявити в такому командному виді спорту, як футзал. Запрошуємо вас до занять, запрошуємо до нас в спортивний комплекс «Олімпіз». Ми тут займаємося кожного дня. Заняття безкоштовні. Зараз у нас працює два тренери. Це я, Панченко Володимир Володимирович, і є ще один тренер, молодий Вікторія Мікшун, Вікторія Віталіна, яка є кандидатом майстра спорту України, чемпіонкою України, яка пройшла весь складний шлях від 1 до 11 класу, яка вивчилася в Чернігівському університеті фізичної культури та спорту на факультеті, прийшла в наше місто і продовжує, можливо, мою справу в майбутньому теж її продовжить. Так що запрошуємо всіх дівчаток від 6 до 12 років. Якщо кому цікаво, приходьте, займайтеся, отримайте задоволення від того, що ми робимо. І, як я завжди говорю, можливо, саме наступною чемпіонкою будете саме ви. Тож приходьте, можливо, саме на вас чекає зіркове спортивне життя. І це реальність.